Доброго ранку, друзі. І сьогодні наш ефір буде присвячений пам'яті нашої одеситки, драматургині Ганні Яблонській. Доброго ранку. Я думаю, що варто вшанувати одеситку, нашу землячку. Хочеться сказати, деяку інформацію довести до глядачів, що Ганна народилася 20 липня 1981 року, навчаючись у школі зі сцени театрального залу. Вже читала свої вірші. Згодом кращі з них став публікувати одеський журнал «Фонтан», а в 1995 році, коли Ані було ще 14 років, вийшов з друку і перший авторський збірник її віршів. А через два роки Ганна вже брала участь у конкурсі «Міс Преса», який вперше проводився в Україні. Вірші Яблонської друкувалися також в Дерибасівській, Рішельєвській і іншій одеській періодиці. Скажи, Сашко, чи ти був знайомий з творчістю? Може, довелося тобі? Так, ти знаєш, я коли був студентом, навчався в театральному училищі, ми їздили студентами в Харків, там був такий, ну і зараз він є, фестиваль сучасної драматургії «Курбалеся». От. І там проводилось, ну як фестиваль проходив, там проводилися відкриті чітки, п'єс, якісь етюди, тобто замальовки. Не можна сказати, що це постановка, тому що там в три дні варто було зробити... Працював режисер з чітки? Так, працювали професійні актори, режисери. Тут же ще Анна Яблонська тоді була жива, 2007 рік. Тут же були і автори п'єси, все це потім обговорювалось. Було, витягували по жребію, витягували назву п'єси, акторів, режисерів. І отак от робили такі замальовки, або деякі навіть випадки були, що вже була готова вистава. Так от, повертаючись до творчості Ганни Яблонської, я бачив... Я можу назвати це виставою вже все-таки. Це не просто відкрита читка чи замальовка на тему п'єси. Ні, це була дійсно вже готова вистава по п'єсі «Лодочник». От. І я хочу сказати, що це було дійсно цікаво зроблено. І п'єса дуже цікава, і сама постановка, яка вийшла за три дні, все-таки тут треба враховувати так, такі брати. Обставини. От. Я вважаю, що дійсно для театру її п'єси дуже актуальні, цікаві, їх варто навіть і зараз переглядати. Ти знаєш, що і в нашому Одеському українському музично-драматичному театрі так, іде вистава. Навіть так, на цьому тижні була вистава. Була вона щомісяця для наших глядачів, інформація, вона грається, йде щомісяця. Бо це репертуарна вистава українського театру. І режисером, режисером є Ігор Миколаївич Равицький, якого, на жаль, теж немає зараз з нами. От, ну, ти знаєш, але такі люди дійсно залишають такий відбиток. А творчість вистава живе. Дійсно, дійсно. Живе на сцені, живе у поглядах глядачів, живе у... серцях рідних і близьких, які, до речі, сьогодні завітають у нас в ефір наш до нашої студії. Ну, я думаю, що і наші глядачі можуть приймати участь в цьому ефірі. Звісно. Так, до нас в ефір 638-638, це телефон прямого ефіру. Так що, якщо ви знали Ганну Яблонську або спілкувалися з нею в творчості, в житті, будь ласка, телефонуйте, ми будемо раді вислухати. Або, можливо, у вас є найулюбленіший твір Гани, чи це вірші, чи це драматургія, також телефонуйте, ми чекаємо на ваші дзвінки і залишайте свої повідомлення на нашій сторінці на Фейсбуці. Тетяна, я хочу проанонсувати сьогоднішній ефір. Сьогодні ми почуємо дуже багато людей, які працювали з Ганною Яблонською, були знайомі, рідні, близькі люди, люди, з якими вона співпрацювала в театральному творчі житті. Творчі друзі. Так, творчі друзі. І це відомі люди дуже. І, звичайно, ми послухаємо
творчості Ганни Яблонської у виконанні, щоб удостовіритися, що її творчість все-таки живе, і навіть вірші, і не тільки п'єси. От, ми, все це в нас сьогодні в ефірі буде. Так, і ми познайомимося із тими, хто познайомився з Ганною вже у другому її житті, на сторінках книг, на сцені театру. Зараз вже з нами на зв'язку Київ, драматургиня Наталя Ворожбит, перша, хто пригадає, якою була Анна. Ну, Аня була, ну, не тому, що вона загинула, в принципі, вона була просто прекрасною, чудовою людиною, талановитою, красивою. І ми познайомились за 3 роки до її загибелі, познайомились на драматургічній лабораторії в Ясній Поляні, це, ну, в Росії. Там працювали над п'єсами, розробляли якісь ідеї і відразу стали близькими. Ось вона... А якою вона була в спілкуванні? Дуже простою, відкритою, щирою, стриманою, але стриманою і водночас емоційною, бо вона вміла розповідати такі історії з особистого життя, просто зворушливі, дуже, дуже глибокі. І було зрозуміло, що перед тобою, ну, така глибока особистість. І потім я слухала її тексти, читала її п'єси, вірші, і було зрозуміло, що вона дуже-дуже талановита і з великим потенціалом, який, на жаль, не встигла весь розкрити. Скажіть, на вашу думку, що ви можете виокремити з її от п'єс? Яка в них була фішка? Що такого було цікавого? Як вона писала? Ну, в неї було чудове почуття гумору. Тобто в неї таке влучне дуже слово. Вона могла в жанрі сатири би працювати, але при цьому, ну, дуже глибокі драматичні твори. Я дуже люблю її п'єсу «Язичники», я не знаю, як правильно її перекласти українською. І здається, це, ну, для мене це одна з найкращих її п'єс. Там піднята тема, ну, релігії, напевно, дуже складна, дуже серйозна, і сприйняття релігії в сучасному суспільстві, в сім'ї, і питання виховання, там, покоління старше і молоде, і така протестна така п'єса, дуже бунтарська, і вони її дуже багато ставили, і ставлять, сподіваюсь, і зняли кіно в Росії за цією п'єсою. От одна з моїх улюблених, але, ну, є відчуття, що вона не... найкращі твори були попереду. Хоча я дякувати, що вона стільки вже зробила. Вірші в неї дуже, кілька збірок вийшло вже і при житті, і після смерті. І вони варті уваги. Скажіть, а на вашу думку, чому так виходить, що вона була відома за кордоном, але не в Україні? В Україні вона в вузьких колах була відома. І за кордоном теж вона була відома в вузьких колах. Це міф, що вона була широко відома. Насправді, як і всі, як багато на той час творчих людей, можливо було відбутися тільки в Росії, наприклад, поїхати туди навчатися або знайти там коло якесь, спілкування, якісь фестивалі, всі тексти туди посилалися завжди письменниками, ну, драматургами, так точно. І там був дуже, і є дуже потужний фестиваль «Любимовка», і Аня, там вона в цьому колі, театральному, військовому, вона була відома, і вона була, всі розуміли, що це дуже перспективний автор. До нас це докочується завжди пізніше. Якби вона була жива, я впевнена, що вона б зараз тут ставилась широко, і її, так би мовити, вона в будь-якому випадку стала відомою, визнаною в рідній країні. Це, от, я впевнена в цьому на 100%. Для... Я граю, ну, в спектаклі сімейної сцени Ніколая Баженка. Так, вибачте, невеличкі технічні були у нас проблеми. Ну, ви розумієте, прямий ефір. І я нагадую, що телефон прямого ефіру 638-638. Всі наші глядачі, які знали Ганну Яблонську, які зустрічалися з нею в житті або в сценічних роботах якихось, будь ласка, телефонуйте до нас. Ми будемо дуже раді згадати добрими словами Ганну Яблонську. Так.
От, і хочеться все-таки, ви бачите, вже побачили, ми приготували дуже багато цікавого, дуже багато відгуків від наших одеських знаменитостей, акторів, режисерів, від драматургів українських і не тільки українських, всі гарні, добрі слова. Спогади, і ми хочемо, щоб хто не знайом з творчістю, знайомився з ним поступово, тому зараз ми запрошуємо до нас сюди у студію, друзі, це Наталя Шевченко, вона нам подарує. Так, що Сашко подарує? Вона нам подарує частинку творчості, так. Частинку творчості Ганни Яблонської, це ми нагадуємо. Можливо, хтось не знає, що Ганна Яблонська не тільки наша сучасна драматургиня українська, але й ще й поетеса. Наталя, доброго ранку. Доброго ранку, Наталя. Що ви сьогодні нам подаруєте, нашим глядачам? Якими словами заговорить з нами Ганна Яблонська? Я б хотіла прочитати вірш, який називається «Джульєта». В неї є така лінія в поезії про якихось персонажів літературних, там, які їй подобались. А цей вірш мені дуже подобається, тож я можу його прочитати. Добре, Наталі, ми вас слухаємо. Я тихо лежала, укритая, летом. Я в каменном склепе спала. А мальчик сказал мне, как жалко, Джульетта. Как грустно, что ты умерла. Душа опустела, как маленький остров. Мне не с кем любить и играть. Но все же, Джульетта, кинжал слишком острый. Я не хочу умирать. Мне страшно заснуть навсегда. Безмятежно, так пусто, так холоден грот. А солнце с небес мне сияет так нежно. И конь меня ждет у ворот. Я клялся, что слово вовек не нарушу, но ты не придешь ко мне вновь. А я ведь так молод, Джульетта. Послушай, я встречу иную любовь. И мальчик ушел, так светло и беспечно, слезу на могилу пролил. Ведь он же не знал, что мой сон не навечно, и камнем мой грот завалил. Дякуємо вам, дякую вам, Наталя. Так, ми ще зустрінемося, Наталя ще нас познайомить з творчістю Ганни, а ми наразі продовжуємось. Ми зв'язалися з нашою колегою Марією Тимощук. Вона з радістю поділилася з нами спогадами друзів Ганни Яблонської. Теска російської драматургині, авторка п'єс «Казок» Ганна Богачова пише, що познайомилася, власне, з Ганною в Москві у 2005 році. Наші п'єси вийшли в фінал конкурсу «Прем'єра текст», і ми приїхали подивитися читки. Аня відразу підійшла до мене, сказала, що знає по живому журналу, тоді він був дуже популярний. Ми обидві активно там писали. Після зустрічі в Москві одразу ніжно подружилися. Така гарна фраза, так, Сашко, якось? Ніжно подружилися. Наше спілкування не припинялось, електронна пошта, Аська, потім скайт. Ми обговорювали свої жіночі та материнські справи, ну і п'єси. Нові п'єси. У червні 2006 року Аніна п'єса «Космос» отримала другу премію в конкурсі «Євразія». І Аня приїжджала до нас в Екатеринбург на фестиваль. Я тоді там жила. Ми оселилися в одній кімнаті в гуртожитку, говорили і говорили, і наговоритися не могли. Дівчача така дружба. Ну, дівчача, але й творча дружба. Творча дівчача дружба. Так, У збірнику Анни є п'єса «Двері», туди багато війшло з наших нічних посиденьок. Ось такий цікавенький факт. Потім ми в співавторстві написали п'єсу-комедію під назвою «Я багато їм» або «Принада насолоди любові». Абсолютно незвичайно, але було неймовірно весело разом складати. Це був експеримент зі створення чогось касового і смішного. Ось такий перший спогад подруги. У мене є спогад Михайла Дурненкова.
російський драматург, сценарист пригадує, що яскрава пляма спогадів про знайомство з Анею. Це лабораторія імені Льва Толстого в садибі Мікельське В'яземському, де зібралися драматурги, режисери. Я пам'ятаю, що вона приїхала і ні на кого не дивилася. У неї була особливість непрямого погляду. Через це страшенно хотілося потрапити в кільце її уваги. Навіть на фотографіях деяких, які бачать наші глядачі, ось бачиш, вона не дивиться в вічі. Так. Ми з Анною все-таки більше друзі по листуванню. Ми писали один одному великі листи з враженнями. Мені здавалося, що вона дуже близька мені людина в розумінні світу, відчуття реальності. Цей момент приємної взаємності складно пояснити, коли ти пишеш людині, і вона абсолютно все розуміє про тебе і відчуває те ж саме. Це... Сашко, в тебе є такий творча колега, яка чи який відчуває твої думки? Саме творчої колеги отак немає. Ти знаєш, є просто такі, ну, сторонні, так скажемо, від творчості люди, які адекватно дають адекватну оцінку. А ось Михайло пощастило. Так, це, от він продовжує. Це чудове почуття найгарнішої, найбільшої дружби з Анею. Аня – одна з рідкісних людей, які розуміють, в чому сенс мистецтва. Драматурги, автори все одно пишуть про своє. У Ані сенс її авторів виходив на найголовніше, на саму вертикаль. Вона вела до того, для чого потрібно жити. Я був на всіх її виставах в Москві. В неї щаслива доля драматурга, якої... не залишається незрозумілим. Всі вистави, які я бачив, люди розуміли. Так, це рідкість. От така, знаєш, Тетяна, є, на жаль, така закономірність от таких зірочок, які запалюються, і деякі, бачиш, і заздрять їм, що... Так одразу все виходить. Все виходить, і щаслива доля драматурга, актора, режисера, але... Не все так добре і весело. А, ну, сподіваємось, все-таки дійсно слід залишається від таких творів, від таких людей. І це дійсно, як говорив ще один поет, що це посланники з других мірів все-таки. Так, але ми не будемо сумувати, ми не пригадуємо, це такі просто зауваження, да, невеликі. Це світлий сум, насправді, тому що я дійсно радий, що познайомився з її творчістю, що ця велика драматургіня з Одеси, тому це, ну, це гарні, добрі спомини. Так, і, друзі, Ганна Яблонська, вона повернулася до Одеси завдяки народному артисту України, режисеру Ігорю Равицько. Сашко пригадував на початку програми про виставу, яка йде в Українському театрі, це сімейні сцени. Зараз цей спектакль у репертуарі щомісяця, і це вірно, тому що... Не всі прихильники театру, багато такого мільйонного міста, як у нас в Одесі, можуть відвідати його, бо театр, він такий камерний. Дія так, відбувається на сцені. Ця п'єса йде в невеликому форматі. І глядач саме сидить на сцені. Тому те, що вистава йде щомісяця, ще більше людей можуть відвідати, подивитися, познайомитися, піти, можливо, з поглядом, який вже змінився, можливо, щось переоцінять і почнуть прагнути більшого, чи почнуть цінити те, що є поруч. Я думаю, що дійсно переоцінять, тому що, ще раз повторюю, тому що автора немає, ні одного. Ну, тобто, і це, на жаль, це варто, це великі, дійсно великі одесити, яких треба знати, пам'ятати, їх творчість знати і пам'ятати. Тому що саме, знаєте, драматургія, вона ще залишається хоч на папері, але, на жаль, театральне мистецтво, воно дуже таке миттєве. Ловіть мить, любі так, глядачі. Ходіть в театр, насолоджуйтесь дійсно гарними витворами мистецтва. Так, і ми вам
розкажемо. Ми були в українському театрі, ми спілкувалися з акторами. Ми зараз вам покажемо невеличке інтерв'ю з заслуженим артистом України Яковим Кучеревським, який і розповідає, як працювалося над виставою, над роллю у виставі «Сімейні сцени». Я играю в спектакле «Сімейні сцени» Николая Баженко. Это человек, который вернулся с войны, ну, то есть контрактник, после трепанации черепа, после контузии, и не может найти места в миру. На самом деле получается, что для Николая, ну, на той войне ему лучше, чем здесь в быту, и было очень сложно найти этого Колю. И, честно, я, по-моему, даже до сих пор его не нашел. Мы очень много разговаривали с Игорем Николаевичем Равицким, который поставил спектакль. Никак не могли его нащупать. Игорь Николаевич рассказал мне чуть ли не всю свою жизнь, я ему всю свою. Мы как-то там пытались это где-то зацепиться за что-то и сделать Колю максимально правдоподобным и понятным. Но я ходил по улице, высматривал людей. Я на свадьбе брата жены наблюдал за ее родственником, который военный. Всю свадьбу просидел на него, смотрел, вместо того, чтобы там отмечать. Мне показалось, что что-то в нем такое есть. Ну, в общем, с трудом я как бы... Я нащупал уже, по-моему, его где-то так, нащупал чуть-чуть перед самой премьерой, то есть чуть ли не в день премьеры. Очень сложно было понять человека этого, тем более, что я же там не был. И максимально честно передать это, потому что зритель находится на сцене, и, ну, его не обманешь. Ну, вроде как получилось, хотя, на мой взгляд, есть еще перспектива. Есть куда, ну, тем и нравится роль, есть куда расширяться. И вот, честно, я когда искал вот этого персонажа, я никак не мог понять, откуда у Анны Яблонской, у милого светлого человека, я, к сожалению, не был с ней знаком, но знаю, что она любила наш театр, любила наши спектакли, она об этом писала. Я не понимаю до сих пор, как у такого утонченного и светлого человека может в голове вот вынашиваться и рождаться вот такие персонажи, сложные, трагичные, с массой переживаний внутренних, с массой комплексов, там еще чего-то. И видно, что, ну, то есть по пьесам ее видно, что они обработанные персонажи. Она понимает, о ком пишет, о чем пишет. Честно, ну, как-то даже аж... Я мог бы сказать, да, что ой, сложная роль, так трудно было работать, но гораздо сложнее это все писать и в голове выносить. Поэтому, как бы, зная, как это тяжело, мне стыдно говорить, что мне было сложно. Я не знаю, как Аня с этим справлялась, честно. То есть я так понимаю, что она вот, ну, она людей просто вот как сканер, она их видела насквозь. Знаете, я вот, ну, не могу сказать, что там совсем насквозь вижу людей, но хотя бы наполовину, ну, вижу. И мне сложно, особенно сейчас, вот в сегодняшнем дне, в 2018 году, мне очень сложно. Люди стали закрыты, агрессивные, они отшельники, стараются как бы сам за себя, ну, то есть закон джунглей такой некий. Ну, где-то я это понимаю, я в армии служил, и знаю, что такое закон джунглей, но я-то ладно, я мужик. А вот как... Тендитна жінка. Как тендитна жінка, девчинонька, как она с этим жила, и при этом она улыбалась постоянно, и у нее, ну, видно, что, ну, светлые глаза, я не понимаю, как это надо быть, обладать очень сильным мужеством, силой и какими-то знаниями. Як глядач приймає?
Ну, где-то смеются, где смешно, где-то плачут, где не очень. И, ну, вот я уже говорил об этом, что всегда тяжело смотреть людям в глаза на поклоне, потому что они полны слез. Я стараюсь не смотреть, потому что, ну, я и так пароли там еле сдерживаюсь. Там как бы и надо, но не хочу выдавливать жалость у зрителей, да, поэтому стараюсь делать так, как-то это все по-мужски, по-честному. Но потом я лично пытаюсь побыстрее убежать со сцены, потому что, ну, я не люблю, когда люди плачут. При этом я сам делаю так, чтобы они плакали. Вот такой вот парадокс. Так, це були спогади, міркування про те, як готувалися до вистави актори, до вистави сімейні сцени актори Українського музично-драматичного театру імені Василька. Зокрема, це Яків Кучеренко, заслужений артист України. Яків Кучеревський. Кучеревський. Вибач. Дякую. Дякую, що ти мені допоміг. Яків Кучеревський. Дуже багато ми підготували для вас матеріалів, спогадів, цікавеньких фактів про Ганну, тому трошки хвилююся, вже переплутала прізвище. Ну, ти знаєш, от дуже цікаво, от зараз Яків розказував, так, а там мистецтво бурлило, в ньому такий процес йшов. І, а для актора це процес, це найцікавіше. Значить, що не може... на хвилину, навіть на весіллі він не зупинявся і готувався до вистави за п'єсою Ганни. Так, так, так. Всі актори, що зайняті у виставі, із задоволенням пригадують не лише героїв, яким їм пощастило зіграти у цій виставі, а й саму тендітну, усміхнену драматургію. От дивіться. Взагалі таки познайомився з Анною. Ганною. Це було дуже багато років тому, приблизно десь 12 років тому. Я грав виставу дитячу і зустрівся з, ну, такий, зараз спробую описати такий мій погляд на такий, знаєте, дуже складно казати про людину, яка, по-перше, не дуже була тобі знайома, ну, як людина, так, як друг. А по-друге, це була творча людина, яка дуже багато чого робила в театральному мистецтві Одеси. Вона працювала, якщо я пам'ятаю, в театрі Князєвої. Тур де Форс. І я її на сцені як актрису не пам'ятаю, але пам'ятаю її по віршах, які вона писала. І надалі це була велика книга, яка зараз продається з творами Ганни. І скажу, що я вражений тим, що ті люди, які бачили її, вона, ну, скажу по-русски, вона одуванчик. З такими дуже відкритими, щирими очима. І коли вона з тобою спілкувалась, таке враження, що вона до тебе залицяється. І це так, по-перше, незручно, а по-друге, вона якось простроювала якісь такі риторику, що ти був якийсь там частиною її сюжету. Якого сюжету? Ну, це вже коли не стало Ганни, коли ця трагедія відбулася, тільки потім починаєш пригадувати ті моменти, коли спілкувався з нею, про що питав, що відповідала. І розумієш, що ти був частиною великого світу, духовного, емоційного світу цієї людини. Ну, як то кажуть, що все, що від нас залишається на цій планеті, це спогади. І не можна не пригадати дуже красиву, інтелігентну, тендітну, як то кажуть, красуню в розумінні порядної людини, так сказати. Я був в Москві в 2009 році, грав виставу. Це був, у мене була моновистава, як то можна сказати, «Матки душі», вона називалась. І я поїхав туди на гастролі і зустрів, і випадково попав на предпоказ або там предпрем'єрний показ «Язичники», це п'єса Ані. І я був вражений тому,
що режисер цієї вистави була жіночка з Прибалтики. Не знаю, може це Естонія, Латвія, я зараз не можу сказати. І я так собі розумію, таку географію таланту Ганни Яблонської, що Прибалтика, центр, ну, центр, скажімо, Москва – це не Росія, а Росія, велике місто, Слов'янське, і там Ганна Яблонська вразила всіх своїм талантом. І це було надзвичайно, тому що це одеситка, я одесит, ми живемо та працюємо в одному місті, на жаль, її нема. Це дуже, дуже, я кожне, дуже, насправді. І Москва питала в мене, що не так в цій виставі. Це ж предпрем'єрна була, і там ще грав мій друг, російський актор, дуже інтересний. І він мені каже, як взагалі, що ми, в нас, нам вдалося передати цей дух Одеси, Ганни, її внутрішнього світу. Я їй кажу, Валентин, розумієш, справа в тому, що Ганна – це… якщо б так не сталося, що, як сталося, я б ніколи не повірив в те, що вона робила вночі, вдень, на вулиці, на лавці, в парку. Вона писала такі вірші, вона створювала такі п'єси. Звідки в цій красі, жіночі, по-перше, чоловічої краси, такий світ, такий, ну, не брудний, а дуже є таке влучне слово, вистрадане. Кожна ж наша душа, це ж потімки, ми не розуміємо, що там в неї, в голові, в душі, так само, як я не розумію, що у вас, що в мене. Справа в тому, що ми дуже чітко, завдяки Ганні, розуміємо, що це біле, це чорне. Дуже багато створено п'єс, літературних матеріалів, але щоб там дуже чітко пояснювалось це, я маю на увазі, образ поганого та доброго та злого, так, ні, плюс-мінус, от такі речі. І це може зробити тільки талановита людина. Скажіть, будь ласка, я так зрозуміла, за такою тендітною красою, жіночою легкістю було приховане таке страждання, яке вона потім втілювала у своїх творах. Щось така, таке душа її пережила, що потім знайшла відтворення у творах. Ви граєте у виставі «Сімейні сцени», яка йде в репертуарі українського театру. Як працювалося над ролью, як було входження в цю історію? Вантаж трагедії, яка сталася, це по-перше. І воно домінувало і створювало постійно так, послівкусіє, не дуже приємне. Було так, що ми познайомились з батьками. Вони прийшли до нас до театру, Ігор Миколаївич Ровицький, його вже зараз з нами нема також. Вони там, напевно, з Ганною спілкуються з приводу цієї вистави. Ну, я сподіваюся, що так сталося. І вони прийшли, і вони трішечки розповіли про Ганну. Ми, як кажуть, ми розбирали по косточкам, а це вже результат, це вже оцінка творчості автора, коли його можна аналізувати, шукати в текстах щось цікаве. Можете для наших глядачів сказати, ваш герой у цій виставі, він який? Ну, це, по-перше, слабка людина, тому що поруч з ним все життя було, якщо я помиляюся, Івана Гога, є таке, людина на подпорках. Оці подпорки, його там батьки зробили йому освіту, зробили житло, допомагають грошми. І він вчитель біології. Так, і, так, він якийсь такий баловень судьби. Ну, так от вийшло. Є жіночка, сусідка, яка, ну, це кохання, не кохання, це нехай глядач вирішує, але ми вирішили це така
тваринні інстинкти. Так, і з війни повернувся її чоловік, який весь час мовчить, який ніжності, ні ласки, нічого від нього нема. Так, і він, і сусід, ну, стався... Користується ситуацією? Так, так. Оце отакий? Так, і, так. Ну, насправді ці приспособленець такий, дядько, це таких хлопців багато. І в мене таке є таке враження, що Ганна таку людину знала, дуже добре знала. І може це він, ця людина була вчителем біології, я не знаю. Але така людина в її житті траплялась, тому що дуже чітко виписаний цей персонаж. А хто не знайом з творчістю Ганни? Скажіть, чому вони повинні, прийти і подивитися цю виставу? Ну, поняття «повинні» я не дуже полюбляю, але якщо ви почули це ім'я Ганна Яблонська, якщо ви мешкаєте в цьому чудовому місті Одеса, ви не повинні, ви, це як, знаєте, це як сходити до Дюку, до Недребасовську піти, це як Молдаваночку проїхати. Ганна Яблонська – це Одеса, це коріння, це вже історія, велика історія. Ганна – це те, без чого Одеса вже не зможе ніколи. Вона є, вона нікуди не йшла. Як то кажуть, Майкл Джексон разом з Елвісом Преслі, вони додому поїхали. І Ганна там. Вона з нами завжди, і для того, щоб відчути це, ви повинні прийти. Якщо ви бажаєте цього, глядач, приходьте. От що значить актори. От слухати, не переслухати, а ще й коли мова йдеться про талановитих людей, про драматургиню Ганну Яблонську. Євгенія просто неможливо було зупинити. Неможливо було зупинити, гарно. Тому що є що говорити. Гарно дуже він таку річ сказав, що як і Елвіс, як і Майкл Джексон, Ганна Яблонська, Ігор Равицький, вони поїхали додому. І десь там вони не полишають нас і завжди нам... поруч у кожному слові і у кожній виставі. І нам трохи не вистачає все-таки таких людей. Є таке. І взагалі поезія, драматургія – то річ така інтимна, як і спогади. Можливо, якщо покласти їх на музику, оце, що ми почули, вийде саме така щемлива композиція. Посірілі нитки наших думок плетуть собі клубочок, а часу нема, і сил вже нема, і душі забились в куточок. Посивілі батьки, як один день відчиняли нам двері з тобою. Пам'ятаєш, як ми дарували їм світ, наповнений сонцем, морем, любов'ю по краю землі, рука в руці, і подих ще завмирає, померти б з тобою в один день, та так не буває. Хочеш я з небес карбовані спогади назавжди не дають спокійно спати. Розбивається сон на частини фраз, які
які неможливо зібрати. Вересневі дощі заливають враз, світ промок, зв'язку немає. А як хочеться знов відчувати нас, наповнених сонцем, любов'ю до краю, мій демон і Бог, назавжди вдвох, душа навік присягає. Померти б з тобою в один день, померти б з тобою в один день, та так не буває. Хочеш я з небес? Що, Сашко? А що, Тетяна? Продовжуємо згадувати Ганну Яблонську, спілкуватися з людьми, які її знали, які спілкувалися і працювали з нею. І нагадую, що в нас є телефон прямого ефіру 638-638. Якщо ви знали Ганну Яблонську або якось якимось чином працювали з нею, будь ласка, телефонуйте, згадаємо нашу одеську драматургиню. Знаєш, є така пісня «Пройти по краєшку твоєї судьби». Ось, можливо, якщо, я повторю трошки твої слова, якщо ви були знайомі, телефонуйте. Хоча б по краєшку собі, хоча б у книгах, у літературних творах. Сашко, у нас завітав гость. Так, до нас завітав гість. Це режисер Сергій Куркаєв. Доброго ранку. Доброго ранку. Творчий знайомий, друг Ганни Яблонської. Скажіть, як ви познайомилися? Да, ми познайомилися дуже давно в театрі «Тур де Форс» з Наташою Князевою. Угу. У нас дуже хороші відносини, давні. Вот. И я всегда очень так внимательно относился к таким, ну, скажу, сейчас уже можно сказать, явлениям. Тур де Форс тогда, в тот момент, был театр яркий, не одесский, очень такой интересный. И меня, конечно, это привлекло. Я пришел в театр с Наташей, мы общались очень. И там я увидел Аню. Она еще тогда играла на сцене немножко уже, она уходила, но она играла. И начала писать драматургию. Я узнал, что она пишет стихи, попытки драматургии. Мы познакомились и какое-то время довольно так хорошо общались, дружили. И у меня вдруг возникла такая мысль: Аня, почему тебе в кино что-нибудь не написать? То есть я, можно сказать, что я вот явился таким катализатором, может быть, именно каким-то толчком для того, чтобы она начала писать в кино. Вот. Мы начали писать тогда, попробовали сериал, вот тогда это было актуально, вот. Но, к сожалению, мы не закончили эту работу. Аня вышла замуж тогда, появился ребенок, и, естественно, наши отношения стали менее тесными. Вот. И мне показалось, что она увлечена семьей, ребенком, и я думал, что, наверное, ну, как-то как у всех женщин уйдет на второй план. И я с изумлением, потрясением узнал через какое-то время, что она пишет, работает. Мы общались, конечно, но уже не так тесно. Вот, и как раз в это время, да, мне необходимо было найти человека такого,
так сказать, уровня интеллектуального, творческого и настолько мощного в литературе, потому что по стихам уже было понятно, что это человек очень такого высокого уровня. И мне, конечно, с ним было очень приятно и полезно общаться. Вот, ну, профессия предполагает встречи с красивыми, талантливыми женщинами, их было много в жизни, и перед этим как раз я хочу упомянуть, мы работали с Мариной Хлебниковой, мы с ней написали два киносценария и пьесу начали писать, вот, наши отношения прервались тоже, к сожалению, трагически. И появилась Аня. Вот. И это как-то привнесло в жизнь мою каких-то очень много ощущений, мыслей. Понимаете? И я до сих пор ее помню, вот как будто бы она вот присутствует все время. Какого она была, когда познакомилась? Простая, очень простая, очень открытая, очень искренняя, что в жизни очень опасно. Она была смелой, она не боялась этого. И мне это очень импонировало, потому что я таких людей ценю. Я сам стараюсь быть таким, и когда я вижу, это очень редко в жизни бывают такие встречи, и я очень ценю, у меня даже есть такая теория истории совпадений, несовпадений, и даже сериал, была идея сериала такого сделать. Это очень важно в жизни, когда ты встречаешь такого человека, и желательно, чтобы это все-таки было совпадением. Я думаю, что это было совпадением, потому что я давно хочу и сейчас обязательно поставлю что-нибудь из ее пьес. Я тоже вот сейчас были читки в ТЮЗе. Мы с папой познакомились ее наконец-то, потому что я не решался, мы с ним были не знакомы, авторские права, это все очень важно. И я хотел с ним познакомиться. И вот тоже случайно совершенно, да, казалось бы, он оказался там, мы познакомились. Ничего выпадкового. Да, да, не бывает. Это вот все, и встреча наша с вами, с телевизионной группой, тоже совершенно, ну, таким мистическим образом совершенно произошла. Я просто думаю, що просто зараз такий період, такий час, що варто згадувати і дійсно давати, можливо, ну, не будемо говорити друге життя, але нове життя її творам. Скажіть, будь ласка, от що саме вас надихає в творчості Ганни Яблонської? Вірші, драматургія, можливо, якийсь взяти експеримент і поєднати всі ці речі. От і от ви очі ви настільки відкрився тут канал, телефонуйте до нас. Я тільки хотів і вже ви мене опередили. Да, іменно. У меня кинокомпания своя, она в Киеве, правда, но на два дома сейчас это совершенно просто. Вот, и мой проект называется «Кино плюс театр», кинотеатр. Угу. Кинокомпания «Мирограф», кино плюс театр, кинотеатр «Мирограф». Вот, и стихи замечательные, у меня потрясающие, ну, поэзия – это отдельная история, драматургия, конечно, я вдруг сейчас открыл для себя, что пьес более 20 у нее, судьба их успешная, и она будет продолжаться без сомнения, она только начинается, и там, вот, опять же, повторяю, с моей легкой руки, видимо, как-то это ее тоже вдохновило, там есть 4 киносценария. Написанных, да, ею. Угу. Вот. И это очень здорово и важно. Конечно, уже я знаю от папы, что были попытки экранизации, и они будут обязательно. Я также нашла, да, в интернете язычники, трейлер. Есть фильм, да, уже. Вот. И не обязательно киносценарий. Я думаю, что и пьесы тоже будут экранизированы, потому что они у нее очень кинематографичные. Угу. Очень яркие, очень такие, с яркими характерами. Для кино это важно. И я с удовольствием
у меня тоже есть несколько пьес написанных мной, поставленных своих уже пьес. Я уже научился сам ставить и писать для себя пьесы. Как Михаил Михайлович наш замечательный Жванецкий пишет себе эпиграфы, я пишу себе пьесы теперь уже. Вот. Но обязательно сейчас, тем более, после читок и когда уже стало понятно, что очень много пьес у нее, они получат новую жизнь, я обязательно поставлю что-нибудь из этого. И кино обязательно тоже. Я думаю, что кинематографическая жизнь Ани в искусстве только начинается. Скажите, будь ласка, Сергій, чи ти щось? Так, я давай, хотів... в мене є ще питання. В мене теж є питання, Сергій. Бачиш, от просто... Ти ж сказав, що відкрився канал. Да. Відкрився то канал, питання таке лінця. Сергій, от ви сказали, що свого часу Tour de Force був таким неодеським театром. Творчість Ганни Яблонської теж, ну, якщо ми сприймаємо Одесу і театральне мистецтво Одеси. Ну, таке, знаєш, так. Одеса, ну, весело там. Таке колоритне щось. Колоритне, так. Ну, є в нас такі театри, сценічні майданчики, де йдуть такі вистави, одеські, так скажемо. Все-таки, одеські глядачі, чи готовий до творчості Ганни Яблонської? Як, ну, на вашу думку? Ну, чоловік не може протистояти вічності. Аня, вона родилась в вечности, и это однозначно. Есть такие великие по-настоящему люди, которые проживают свою жизнь как судьбу, как пьесу, да, как такую иногда зачастую трагическую. Но я думаю, что они не придумывают себе, они просто не могут сопротивляться судьбе своей, тому, что предназначено. Многие сворачиваются с этого пути, они пугаются, боятся, это страшно, потому что прожить такую жизнь, очень яркую, творческую, короткую, и вот от папы я узнал, что она очень рано начала говорить о том, что у нее очень мало времени. И это очень важно. Она спешила и так много успела, но жизнь ее трагически оборвалась. Это вот, конечно, да, да, сейчас, несмотря на то, что я это очень хорошо понимаю, и я ценю глубокие интеллектуальные вещи, я сам к этому тянусь, я тяготею, я сам, в общем, интеллектуал, но я считаю, что в наше время, конечно, зрителю, людям нужны... ну, скажем так, легкие вещи. Не одесский юмор, нет, а что-то такое лирическое для души, чтобы немножко их, как бы это сказать, утешить. Искусство, да, искусство, оно предназначено, арт-терапия, вот оно должно быть таким терапевтическим, да, эффект нести обязательно. Вот, я тоже ставлю сейчас больше музыкальные спектакли, комедийные спектакли, но они, конечно, наполнены, безусловно, смыслом. Время Анны приходит сейчас, да, изменится ситуация, жизнь изменится, она обязательно станет легче. Трудно сказать, легче, тяжелее, неважно, она изменится обязательно. И вот Анна именно войдет в эту жизнь совершенно органично. Конечно, ее воспримут безусловно, это понятно вот по спектаклю, который Игорь Равицкий поставил, тоже уже покойный, к сожалению, трагедия. Зараз попросимо нашого режисера показати нам фрагмент, застави, да, сімейні, да, сцени, фотографії. Ми продовжимо, да, спілкуватися, глядачі наразі подивляться на фотографії. Так, ви казали, що час... Да, Ганны приходит, настає. Приходит. Именно дело в том, что, несмотря на то, что это глубокие, очень такие объемные вещи, они очень человеческие. Это то, что проникает на... И вот этот вот смысл глубокий, он сейчас необходим. То есть ситуация, когда уже настолько тяжело, что человек начинает смеяться. Вот иногда от того, что тяжело, человек начинает, ну, вот от какой-то смех его такой вот. И это помогает ему преодолеть любую трудность. Именно через смех, через юмор, настоящий глубокий человек. Смеемся, а же не сдаемся. Да, да, да. Вот, кстати, 30-е годы Америки спасла ситуацию. Это тоже трагедия, великая трагедия, да, депрессия.
кино, кино, лирическое, комедийное кино спасло Америку. Это вот объективно. И нас тоже это ожидает. А киевский глядач, як він до п'єс Ганни? Більш підготовлений, ніж одеський? Ну, трудно сказать. Дело в том, что если душа живая, если она открыта, неважно, где ты живешь, в Нью-Йорке, в Париже, я вот летом, мне посчастливилось, я был в Канаде, и там люди тоже разные. И страждаете, кохаете. Конечно, точно так же, везде. Если человек открыт, если он воспринимает это, Анна – это живая субстанция, она живет. Вот Анна в своем творчестве продолжает жить, и она будет жить. Поэтому я думаю, что тем, кто открыт, искренен и способен это воспринять, обязательно воспримет, неважно где. Сергей, скажите, будь ласка, вы трошки хочу повернуться, вы сказали, что вы писали сериал разом с Анной. Да. Про що був серіал, хоча б відкрити нам? О любви. Это простая история. Она предложила, я полностью говорю, Аня, ты подумай, вот, что бы тебе хотелось вот, выразить, может, в кинематографе, потому что драматургия это все-таки немножко отличается от киносценарий. Вот. И она придумала историю простую, такую, наверное, свою. Потому что она начала писать и вийшла замуж. То можна сказати, що ви дописали сценарій, але вже в житті. Так, 100%. І ребенок, який залишився, і п'єси, більше 20 п'єс, це итог, результат. Іменно толчка. Я дуже рад, що мені вдалося її в цьому смислі вдохновити. Я посмотрю обязательно киносценарий, и, наверное, что-то будет экранизировано 100%, и, может быть, из драматургии. Чи будете ви обирати на ролі одеських акторів? Чи взагалі таки буде всеукраїнський кастинг? Да, я думаю, что это будет, будут одесские актеры в большинстве, с которыми я работаю. И вот сейчас пьеса моя. «Привидение», которое, кстати, было написано вместе с Мариной Хлебниковой. Она вот ждет своей реализации. Надеюсь, в ближайшее время там все одесские артисты задействованы. Потому что Одесса, канал. Одесса – это перлина. Да, перлина да. Не только у моря, так, а… Перлина талантов. Так, перлина талантов, перлина акторов, режиссеров, драматургов. Ну, показник – це Ганна Япончик. Здесь все родилось, началось, и оно должно продолжаться и двигаться дальше. Вот. У меня есть желание и уже появляется возможность сделать это и за рубежом, так что я думаю, что и Аня тоже ждет. Ни континенты, ни країни не будут для мистецтва немає. И наостанок порадьте, будь ласка, глядачам, які нас зараз дивляться, з чого починати знайомство? Творчество Ганни. Что вы порадите? Я думаю, что обязательно нужно посмотреть спектакль Игоря Равицкого. Обязательно. Я думаю, что это наиболее такое яркое воплощение, что Игорь был, мы с ним были знакомы, mm-hmm. дружили тоже. Человек – это тот, который близок тебе, родственник душой, вот как Аня. Поэтому он взял ее пьесу, поэтому он так талантливо исполнил, так здорово сыграли артисты. Я думаю, что нужно начинать с этого. Не знаю, что из семейные вот истории, что еще идет. Язычники, по-моему, пытались поставить. Ну, в любом случае, нужно идти в театр. Нужно идти в театр. Это такая адаптация. Когда ты в объеме это воспринимаешь, потому что литература, конечно, это уже такие более интимные вещи. Когда человек читает, он представляет себе это по-своему, но сначала нужно получить такое представление, ну, как бы немножко творчески переработанное. Я думаю, такого, что как бы загального света. Да, такого. Да, точно. Дякую вам дуже. Сьогодні у нас у гості був Сергій Куркаєв, режисер, кінопродюсер і друг Ганни Яблонської. Друзі, ми будемо продовжувати. І з нами на зв'язку знову Київ, так, знову Сашко? Київ. Наші колеги з Києва підготували інтерв'ю з молодими режисерами, які... Так, трохи пізніше подивимося його, а зараз наразі... Зараз все-таки інтерв'ю від наших київських колег, які от взяли
це інтерв'ю молодих режисерів, і вони розказують, як відбулося їхнє перше знайомство з Ганною Яблонською. Так. Давайте подивимось. Так. Ну що, з лірики почнемо, да? Давайте. Ага. Я ж полтора місяця в этом говне живу. Не можу еду приготовить, не посуду нормально помыть. Кристина. Кристина, что с тобой? Кто это, я тебя спрашиваю? Мама. 15 лет, а ни слуху, ни духу, сын, внучка, как что с ним? А внучку повидать? Ну хоть бы раз в день рождения построить. Ты что, куришь? Там, мам, 4 класса. Ее из института выгнали! Ты на кого училась? Менеджер по туризму. Не дай Господь, и слава Богу. Инструмент мой, где я его вчера в коридоре оставил? Я убрала. Смотри, смотри, убрала. Он здесь уже распоряжается. Так, друзі, ми побачили невеличкий все ж таки фрагмент з трейлеру на фільм за твором Ганни «Язичники». Таке невеличке знайомство. Ви шукаєте фільм у соціальних мережах, якщо вас зацікавило. А зараз вже... А зараз все-таки подивимось. Ну, це прямий ефір, Тетяна. Це прямий ефір, буває. Я нагадую. Мені здається, що ми повинні були подивитися фрагмент. Творчості, канал так. Відкрився. Канал відкрився, Ганна так. Яблонська дійсно майстер своєї справи. І тепер давайте все-таки подивимось інтерв'ю від наших київських. Познайомився з творчістю Анни Яблонської я на курсі 3-му або 4-му університету Карпенка-Карого. Обираючи собі матеріал для дипломної постановки, я натрапив на її п'єсу «Язичники», була перша річ, з якою я познайомився. І відразу я на ній і зупинився. І запропонував цю п'єсу для постановки в театрі драми і комедії художньому керівнику Едуарду Марковичу Метницькому. І він, слава Богу, мабуть, не дозволив мені ставити. Сказав, що в мене мало для цього досвіду і режисерського, і життєвого. І запропонував таку альтернативу, іншу п'єсу Анни Яблонської, яку я на той момент не знав, а він її добре знав, і запропонував мені здійснити сімейні сцени. Я почитав сімейні сцени, вони теж мені припали до душі, і це була моя дипломна робота. А потім, коли і сімейні сцени ми випустили в театрі, і потім я зробив ще одну виставу в цьому театрі, нарешті Едуард Маркович уже сам дозволив мені і сам запропонував зробити і ту п'єсу, яку я йому приніс з першої, саме «Язичники». І теж є вистава в театрі драми і комедії «20 літ без воздуха», вона у нас називається. Ми пам'ятаю, як я читав перші «Язичники», це було в гуртожитській кімнаті, і я лежав і сміявся в голос з цієї п'єси. Хоча ну, вона така досить жорстка і досить драматична історія, і досить непроста. І така у нас і вистава вийшла, гостросоціальна. Але дивовижним чином, без якогось такого літературного плюса, здавалось би, а по правилах життя Анна Яблонська написала її дуже абсурдно смішною. І всі драматичні події цієї історії, драматичні ситуації, вони виражені все-таки через якийсь сарказм чи іронію, не знаю, як це назвати. Оце те, що мені сподобалося. Читаючи, я сміявся, а уже такий післясмак, постфактум, я розумію, що ну, я читаю про страшні речі, про непрості речі, про якісь дуже серйозні і абсолютно і смішні речі. Це круте, по-моєму, поєднання. На вашу думку, яка взагалі в неї була фішка от, написання цих п'єс? Ну, я не знаю, чи це можна назвати фішкою, ну це така, скоріше, особливість, ну, яка просто є рідкістю, на жаль, зараз в сучасній драматургії. У неї нереально просто жива мова, якщо не брати навіть до уваги там сюжети, фабули і змісти, які вона туди закладає, у неї дуже справжня мова, та, яку ми чуємо у житті, вона не літературна, бо зараз, ну,
от на теж, на жаль, часто сучасні драматурги грішать тим, що все-таки література. А тут абсолютно, абсолютно така земна людська мова, якою вона змогла описувати дуже такі непрості і філософські речі. От, ну, це здорово, це теж круте поєднання. І гумор, ще раз я хочу про це сказати, він такий, ну я не знаю, він такий якийсь, незрозуміло теж, це не комедії, це не жарти заради жартів, там, це не воно не придумувалося як жарти, ну, от, читаючи і язичники, і сімейні сцени, ну, я просто, я вмирав. Так, і зараз саме час, мабуть, почути голос самої Ганни. Ми пригадали дуже багато, вірніше, дуже багато було сказано про нашу драматургиню. А тепер давайте знову запросимо нас у студію Наталю Шевченко, яка процитує нам дещо з творів Ганни Яблонської. Наталю, що ви підготували ще для нас і наших глядачів? Вірш називається «Рубікон». Я відчуваю за цим віршем якусь дуже особисту історію, тож хочу його прочитати. Ну все. Рубікон. Ми зжигаємо мости і тучі пронзаємо іглой. Страшнее всего стать такой же, как ты. Такой же красивой и злой. И стрелки часов поворачивать вспять, и рвать непрерывную нить. Страшнее всего опускать рукоять, как руку твою отпустить. Я знаю, нам многие лгали и лгут, но ты от лжецов не бежал. И сердцу все так же милее твой брут, что носит под сердцем кинжал. А я не невеста тебе, не жена, лишь ночью смываю свой грим. Но завтра опять улыбаться должна, чтоб в ложах заплакал весь Рим. А ты, император, сжигаешь мосты, глядишь в ледяной Рубикон. Страшнее всего стать такой же, как ты, и думать, что ты — это он. Дякую, Наталі, знов за таке проникливе прочитання віршів Ганни. Дуже щось мені важко зараз сказати, якось давай, я прислухалася до слів. Давай говорити ті люди, поки що ти збираєшся з думками, ще скажуть ті люди, які знали її, які зустрічалися з її творчістю. Згодна, Сашко, але давай ми нагадаємо, що ми чекаємо на дзвінки. Обов'язково. Телефонуйте до нас в студію. Телефон прямого ефіру 638-638. Ми нагадуємо, що наш ефір присвячений творчості нашої одеситки Ганни Яблонської. Ми спілкуваємося з друзями, колегами, пригадуємо твори Ганни. Наразі Наталя нам вже подарувала два прочитання її віршів авторських. Сьогодні до нас у гості обіцяв прийти батько Ганни Яблонської, Григорій Еммануїлович. Якщо ви захочете поставити питання йому, чи ви пригадали, що були знайомі, чи вам подобаються твори, вірші Ганни, телефонуйте, ми чекаємо, номер телефону наразі ви бачите на екрані. Ну що ж, телефонуйте, діліться враженнями, якщо ви були знайомі, чи зараз знайомі з творчістю нашої одеситки, якщо бачили вистави за її творами. Ну, наразі ми продовжуємо, і деякі з п'єс настільки вражають, що не всі режисери настільки сміливі, щоб ставити саме ці п'єси, вистави на ці п'єси. Ну, наприклад, що стосовно цього говорить режисер Юрій Бутусов. Зовсім недавно відкрив для себе
загиблу трагічну дівчину на прізвище Яблонська і зовсім закохався в її п'єси. Це жахлива, неймовірна втрата. Прочитавши її п'єсу «Язичники», випробував потрясіння. Може бути порівняно з враженнями від качиного полювання Вампілова, але я дуже боюся зіпсувати п'єсу, бо там все-таки якась інша мова. Дивно якось виходить. Зазвичай я не боюся, ну не знаєш, ну і добре, що неважливо, потім дізнаєшся. Ми все колись робимо щось в перший раз, а тут страшно зіпсувати, тому що в неї якесь інше сприйняття театру, мова інша. Сумно, що Яблонської сьогодні з нами немає. Так, але все ж таки, на щастя, в Одесі є. Є вистава, і ми зараз попросимо режисера показати нам деякі фрагменти з вистави «Сімейні сцени», що йде в репертуарі Українського драматичного театру. Так, згадуємо сьогодні Ганну Яблонську. Телефонуйте до нас в ефір 638-638. Що, Тетяна, я хочу запропонувати тобі побачити ще одне інтерв'ю з відомими, талановитими і сучасними режисерами. Я так розумію, кілька інтерв'ю ти мені хочеш
запропонував. А я ж тобі кажу, з відомими, актуальними, сучасними, молодими режисером. Я просто тут канал відкрився, ми з тобою говорили. А ти просто на моє місце сіла, розумієш? Я читаю думки і... Відволікаюся від мене і від наших глядачів. Ні-ні-ні, ми не відвлікаємося, ми пам'ятаємо тему нашого ефіру, про що ми говоримо, кого ми пригадуємо. Це наша одеська талановита драматургиня Ганна Яблоцька. Весь наш сьогоднішній ефір присвячений саме їй. А наразі знову Київ. Відомі талановиті. Анну Яблонську, її п'єсу «Сімейні сцени», взагалі її як драматургиню, вперше в Києві поставив театр «Відкритий погляд». Театр «Відкритий погляд» – це була така предтеча «Золотих воріт». Тобто це то, фактично ті самі люди, які працювали там, зараз працюють і утворюють театр «Золоті ворота». І зараз у театрі «Золоті ворота» йде вистава «Сімейні сцени», яка надзвичайно для нас важлива. Це пам'ять про Анну, це... Вона користується в нас величезним попитом. Там є Одеса, мені здається, тому що не ставити цю виставу, не розуміючи це місто, дуже важко, тому що там є проблеми, які є в цьому місті, мені так здається. І тому мені, ну, як одеситу, дуже приємно, що цей текст і багато інших текстів зараз йдуть, але хотілося б ще і ще. І, звісно, ну, найбільший біль – це те, що її більше немає, і вона не може більше писати. Гумор одеський. Да, абсолютно. Там є він. Я не скажу, що там... Дивіться, тут така штука, що коли всі говорять про Одесу, відразу згадуються такі, ну, дуже... Ну, такі кліше всі, які є, да, про гумор. От вони всі є. Там цього немає. Там є просто якісний гумор, на мою думку. Він такий дурнуватий трохи, але справжній, як на мене, одеський якраз і є. Сучасний. Я вже давно знайомий саме з творчістю. На жаль, особисто мені не вдалося з нею познайомитись. Я майже всі її п'єси перечитав, і вони на мене діють якось незвичайно. Я працював над п'єсою монологи, монодіалог називається. Ось вчора буквально була ще одна вистава, і для мене це незвичайне дійство, бо мені здається, Анна Яблонська не як драматург працює, а як якийсь квантовий фізик. Знаєте, в драматургії, ну, ти пишеш слова, а які мають якийсь особливий зміст, і коли ти, як з електроном, знаєте, цю фішечку зараз модно, що якщо ти спостерігаєш за електроном, то він перетворюється в хвилю якусь. Так і саме в Яблонської в неї драматургія квантова. Ти кажеш або працюєш цими словами як режисер або актор, а всередині тебе, з глядачем, вони мають якусь іншу структуру і розвивають тебе зсередини, і по-іншому вже впливають. Те ж саме слово «привіт» в неї значить набагато більше і набагато надзвичайнішу глибину має. Це якийсь феномен в українській драматургії. Тобто це є її фішкою, було її фішкою написання, так? Так, і знаєте, мені ще дуже... Я завжди перед кожною виставою, перед нашою виставою «Монодіалоги» виходжу до глядачів і кажу, що так мало поставлено її п'єс в Україні, бо я був в Словаччині, і в той момент, в 13-му році, її п'єса «Язичники» зайняла перше місце, найкращою п'єсою в Словаччині була визнана. А в Україні, на жаль, жодної п'єси не була такою резонансу. Якісь молоді режисери, молоді люди беруться за ці речі, і в неї дуже багато в відкритому просторі. І це неймовірна, знаєте, удача поспілкуватися з її батьком навіть через Фейсбук, через месенджер, коли він навіть так незвично пише в меседжері, то його дитина Анна вже взяла ці найкращі якісь речі, свою драматургію, і працювати з нею через такий, через її текст, наче я з нею розмовляю. Коли, знаєте, буває таке відчуття, що вона говорить цей гіперінтелектуально простий, саркастичний, цікавий, милий, цікава, мила розмова з Анною Яблонською. Що чесно, поставити всі її вистави, я хотів ставити не тільки, знаєте, в Києві, а в різних обласних центрах, щоб люди знали, що в нас є така драматургиня, як Анна Яблонська. І кожна п'єса, якщо чесно, берешся, просто дивуєшся. Є дитячі, є дорослі. І навіть я сьогодні йшов, після вчорашньої п'єси, мені подзвонили, що поговоримо про Анну Яблонську з вашого телебачення.
І в мене щось в голові закрутилося, що я знаю, яку наступну п'єсу я буду працювати, не знаю, ще з яким театром, але я обіцяю, що ще одна найближчий час вийде п'єса в моїй постановці з Анною Яблонською. Я нагадую, що тема нашого сьогоднішнього ефіру – це одеська драматургиня Ганна Яблонська, тому телефонуйте до нас в ефір, у нас прямий ефір, телефон прямого ефіру 638-638, і з задоволенням послухаємо про ваше знайомство з Ганною Яблонською, чи творчість, або просто в житті ви були знайомі. Телефонуйте. Ви знаєте, я сьогодні теж згадував про своє перше знайомство з Ганною Яблонською. Я зустрічався з нею тільки в творчості. Я їздив на фестиваль молодої драматургії у 2007 році в Харків. Це фестиваль «Курбалесія». І тоді такий був дійсно пік популярності її п'єс. Дійсно відчувався, що це новий подих. Отже, я дуже радий, що в Одесі йде вистава за п'єсою Ганни Яблонської. Це вистава сімейні сцени, йде вона в Одеському академічному музично-драматичному театрі імені Василька. І наразі ми можемо показати вам фрагменти з цієї вистави. Будь ласка. Просто губи потріскалися. Не знаю, що в тебе там потріскалося. Ваня, іди додому. Вань.
Ванечка, сынок! Ваня, іди додому, а? Ваня! Іди додому, я сказала! Педоцентризм. Що? Педоцентризм. Принцип, котрий заперечує систематичне навчання людини за заздалегідь розробленим планом, котре базується виключно на бажаннях дитини. Педоцентризм. Сережа? Іди в жопу, Сережа. Ваня! Ти вийдеш сьогодні? Ваня, там тато вже з футболу вернувся. Уже пів на вулиці. Іди додому, а? Ваня, іди додому. Слухай, я вже тиждень не сплю, то вийдеш, я чекатиму на тебе у 10-й. Сережа, не треба мене чекати, Сережа. Чому? Ти з біття підеш, в нас ти якраз покрити вийду. Мій чоловік з війни повернувся, все, крапка. На балконі бери. Ваня, на балконі бери, да, Ваня? Я не можу, Ваня, на балконі. Я... На балкон я не можу йти. Я до світі проводу вийду. Я зазвичай там... Сережа, ти... Сережа, не послухай, забери руки. Сережа! Сережа, моя чоловік, у мене дитина, вся крапка, я сказала. Ваня! Сережа! От я зараз так комусь по жопі дам! Усі. Ваня! Я Так, я нагадую, що тема нашого прямого ефіру – це Ганна Яблонська, одеська драматургиня. І хочеться сказати, що це уривок з вистави Одеського музично-драматичного театру імені Василька. Бачите, всю таку біль життя брала Ганна Яблонська і відтворювала в своїх творах. І ну, це мета театру, це мета драматургії – відтворювати життя. Показати життя. Так, дійсно, в тих красках, яких воно є. Ну, як, маємо те, що маємо, як казав одна людина, так скажемо. Так, і, до речі, режисери, інтерв'ю яких ми бачили, вони говорили про те, що була незвична й мова, власне, у Ганни. Вона була такою народною, ви вже могли почути у цьому фрагменті, який тільки що був в ефірі. І тому пропоную послухати ще кілька інтерв'ю вже наших талановитих акторів з Українського музично-драматичного театру імені Василька. Наразі це два актора, що грають одну роль. Давайте послухаємо, були вони знайомі з Ганною, як відбувалося їх входження в цю виставу і що вони кажуть, до речі, про мову, яку використовувала Ганна. Ми подивимося зараз інтерв'ю Павло Шмарьова, заслуженого артиста України, та Анатолія Дриженка, народного артиста України. Чи були ви особисто знайомі з драматургом Ганною Яблонською? На жаль, так виходить, що ми живемо в одному місці, займаємося майже одною ж професією, але особисто ми не знайомі з нею були. Я чув до постановки вистави «Сімейні сцени». На цій же сцені в Українському театрі йшла вистава «Язичники», але вона називалася «Терористи». Був поставлений, ця вистава поставив її Проскурня Сергій у 12-му році, якраз на рік трагедії було поставлено цю виставу. І там я грав боцмана, був такий персонаж. І взагалі вистава Яблонської, як і «Терористи», тобто «Язичники»,
як і сімейні сцени, оголюють нерв. Нерв людини, недосконалість світу, недосконалість сімейних стосунків, недосконалість всього життя, де присутня і одинокість, і самотність людини, сім'ї. І такий виходить оголений нерв в п'єсах. Павло, скажіть, будь ласка, як працювалося саме над ролі ось у сімейних сценах? Щось було, можливо, важке, якось війти в матеріал? Чи взагалі одразу пішла робота? Ну, я повинен вам відверто сказати, що в цю виставу «Сімейні сцени» Ганни Яблонської у мене був необхідний ввод, як кажуть, цю виставу. Тобто я не з самого початку працював, але, звісно, річ, що ми з Ігорем Миколаївичем обговорили тонкі ці моменти, в котрих розкривається цей персонаж, ця роль. Складність лише в тому, взагалі, люба робота, вона полягає і має свої складнощі. А коли граєш вік, там у Яблонській 90 років йому, він пройшов фінську війну, він пройшов велику вітчизняну війну, був контужений, два поранення. Це як для актора зіграти дуже важко, звісно, річ. Тому якось намагався трошки зосередитись на інших речах, на особистому житті його. А його особисте життя полягає в тому, що це одинока, самотня людина. Навіть і взагалі, якщо є і сім'я в виставі «Сімейна сцена», де грає Яків Кучерєвський і Ольга, сімейну пару, але там теж самотність прослідковується. І його, як чоловіка, котрий воював чи по найму, чи по інтернаціональному якомусь своєму обов'язку, і її, як жінки, котра була і без нього, і зараз з ним. Одинокі. Далі прослідковуємо ми в цій виставі теж їхнього сусіда, вчитель фізкультури, котрого грає Євген Юхновець. Теж самотність. Надія, її товаришка, теж самотність. І от такі... Надія і самотність. Надія і самотність, так. Але Надія, от, добре, що ми підмітили, цього персонажа у діда, в нього є надія на те, що все одно, навіть 90 років, все буде добре. І в нього ця надія прослідковується в тому, що він робить пропозицію Надії, котра самотня, одна, і 90 років він хоче все-таки поділити життя з нею, все-таки створити якесь хоч би сімейне тепло, уют, щоб все-таки не самотньому бути. Скажіть, будь ласка, чи знайомі ви з іншими творами Ганни Яблонської? Я зараз не згадаю, але я, коли готувався до ролі і в «Язичниках», і у цій сцені, я читав її п'єси і відмітив для себе те, що в кожній п'єсі, як на 29-річний рік, це вона загинула у 29 років, але ж написала вона набагато раніше ці п'єси, дуже тонке відчуття дуже тонке відчуття і совершенство міра. Чи були ви особисто знайомі з драматургом Ганною Яблонською? На жаль, я не був з нею знайомий. Ось. Зате я був знайомий з її батьком, з її матері. Вони приходили до нас на репетиції. Я починав репетиції з самого початку. Ось з Ігорем Миколаївичем Равіцьким. Так що вони приходили, допомагали, щось розповідали. Було дуже цікаво. І так ми працювали, так що вони були і на початку роботи, і в кінці вже на здачі, і на прем'єрі вони були, і свої враження говорили про цю виставу. Такий тонкий момент, як батьки реагували, коли вони на прем'єрі побачили виставу, які були емоції? Як вони реагували, я вам ось що скажу. П'єса, вона писала п'єси, вона 29 років прожила, а п'єси в неї, я деякі читав, я позабував, як вони назву їх.
щоночі вона років 60 прожила. От де в неї таке було в молодій людині таке знання життя? Оце мене просто дивувало. Ось. І сімейні сцени, от вони, знаєте, дійсно сімейні сцени. Про сім'ю написано все. Про сім'ї. Ті такі сім'ї. Там те, там незлагода, там отакі от сімейні сцени. А от діда, якого я граю, такого вовче, взагалі нікого не було, але ж він хотів одружитися такий своєю сусідкою. Отакий собі дід, так йому далеко не 90 років, йому 80. То ви граєте молодшого діда? Да. Ніж ваш партнер. Да, я граю такий, як і він, скільки йому років, скільки як і є. Ось. Ігор Миколаївич Равіцький, коли ставив цю виставу, він тут зробив акцент на війні. А це ще було далеко до Майдану, далеко до подій на Донбасі, далеко. Якось він так до цього дійшов, так відчув це. Що коли батько говорив, то вона ж трошки наче вона не про те писала. І ми навіть сперечалися. Сперечалися просто на здачі, що цю п'єсу можна трактувати і так. І бачите, Ігор Миколаївич вгадав, через два чи скільки років почалося оце горе на Україні. Mm-hmm. От, так вона зараз звучить дуже сучасно, ця вистава і ця п'єса написана нею. От. Так що люди сприймали спочатку по-різному. Mm-hmm. А зараз, коли вже граємо, я просто завжди дивуюсь. Тому що надзвичайно здорово сприймають це глядач. Хоч їх і не багато, це глядач на сцені, їх там 100 чи скільки людей, але завжди, коли йде вистава, її дуже добре сприймають. Просто нас не відпускають зі сцени. Це дорогого стоїть. От. Чи часто приходять батьки на виставу? Бувають. Ну, не так часто зараз. Вона не так часто йде. Вона йде раз в місяць, ну це таке. Бувають вони тут в фойє там книги її продають, п'єси, ось таке. Так що вони не забувають про нас. Що ви можете порадити тим, хто ще не знайомий з творчістю Ганни Яблонської? Що я можу порадити? Для цього, по-перше, треба познайомитись. Так у нас в Одесі склалося, ви знаєте, що поки десь в Росії, десь за кордоном не ставили її п'єси. Вона ж то їхала, коли це таке нещастя сталося, вона ж то їхала одержувати премію. В Одесі тишина. Ніхто, наче її і не було. Скрізь знають, в Німеччині знають, скрізь. В Одесі ніхто нічого не знав, що є така. Може, й знав хто. Але ніде її не ставили, як бачите, і зараз не ставлять. Може, в якомусь театрі, я знаю, що в російську там чи в Тюзі не йде. Чітки були в Тюзі її п'єса, так? От. Так що так. От. Скажіть, будь ласка, її література, її п'єси, це для кого? Хто її читач, глядач? Для кого, будь ласка, писати? Я думаю, що вона для кожного. Для кожного, хто цікавиться, вона, по-перше, п'єси її життєві, надзвичайно. Люди розмовляють, як в житті, навіть з якимись матючками, вибачте. Ага, тобто мова така народна, і там все, що нам доводилося десь викреслювати деякі, а там просто так, дід там такі в його фрази, що ой-ой-ой, якби я все це говорив, то я не знаю, як воно. Такі міцні слова. Дуже міцні слова. Mm-hmm. От. А це, знаєте, воно, здається, воно міцне, але воно не грубо. Mm-hmm. Воно все по-життєвому. Оце все. Так що її п'єси, я думаю, повинні зацікавлювати в театрі. Mm-hmm. В театрі. Не боятися ставити такі п'єси, не боятися.
тому що вони життєві, вони життєдійні. Ось такий у нас вийшов ефір. Ми почули багато людей, які знали Ганну особисто, які знали Ганну через її вірші, через її драматичні твори, через її кіносценарії. Так, так. І виявляється, для декого це буде відкриття, що дуже багатогранна така особистість, дуже талановита. І, на жаль, що от такий короткий вік прожила, але залишила багато. Багато після себе залишила елементів творчості, і віршів, і драматургії. Отже, хочеться, щоб ці твори жили. Дійсно, жили і відтворювали. Вони відображають вже життя, а зараз справа за театром. Я знаю, що нещодавно проходили в театрі юного глядача в нашому одеському відкриті читання її п'єс Ганни Яблонської. Тому я надіюся, що п'єси будуть жити, неодноразові такі будуть постановки. Вони будуть дорослішати. Звичайно, змінюватися. Тому що наше життя змінюється. І, знаєш, Сашко, мені здається, що багато ми почули, але кожен з тих, хто сьогодні був у нас в ефірі, щось таке інтимне, особисте все ж таки залишив для себе. Бо про таку творчу особистість неможливо розповісти все, неможливо всі грані окреслити за такий короткий час. Тому, якщо ви ще не знайомі, якщо вас зацікавила ця тема, ця особистість, ця дівчина, як ось, наприклад, Євгеній Юхновець, коли з ним спілкувалися, він назвав такою кульбабкою, така вона була тендітна, ніжна, всміхнена. Прийдіть в Український музично-драматичний театр, подивіться виставу, а можливо придбайте збірку віршів чи прочитайте п'єсу. Прочитайте, прислухайтесь до себе, можливо щось ви почуєте, можливо щось відгукнеться у вас всередині. Можливо ви по-іншому подивитеся на людей, які поруч, і будете цінувати кожну хвилину. Як пам'ятаєш, у вірші є «С любимими не розставайтесь, всій життю проростайте в них». І ми не прощаємося з Ганною, ми вітаємо її тут, в Одесі, на сцені театрів, у книжкових крамницях, в душі кожного, хто прочитав хоча б один рядок її віршів чи одну строчку з її твору. Так, Сашко. Тетяно, і я зараз, оскільки в нас є така нагода, хочу, щоб ми з тобою ознайомили нашого глядача. Можливо, хтось не знає, можливо, знає, але не саме цей вірш, який ми хочемо показати людям. Добре, так? Давай. Спектакль кончився овацией, и вся земля была нам залом. И небо было декорацией, и декорация упала. И начал дождь в восторге лица, крича нам «Браво!» в унисон. Смывая грим и с гримом лица, плескался в душах примадон. Мы отслужили сцене мессу, аминь и бис нам грянул хор. Ведь Бог был автор этой пьесы, а Люцифер был режиссер. Они друг другу руки жали, в финале выйдя на поклон. И крылья ангелов дрожали, и бесы выли за стеклом. Вздымали бархатом кулисы, звучал над сценой Брамс и Глюк. А за кулисами актрисе суфлер сказал: «Я вас люблю». Актриса думала, что это слова из роли говорят. И наполняя фразу светом, ее метнуло в первый ряд. А где-то там, за горизонтом, в гримерке, где не слышен шум. Актер, игравший в эпизоде, слезами чистил свой костюм. От дуже приємно, що дійсно такі талановиті люди, такі видатні люди залишили такий слід. Жили, творили в нас в наш з вами час. Так, і в нашому славному місті, і в нашому славному місті, і тепер є такі люди. Отже, на мою думку, варто все-таки цінувати один одного, ходити в театр, читати
книжки, добрі книжки, так? Поважати і любити один одного. Сашко, я тобі пропоную, так, якщо ти знайдеш, ось пошукаєш, можливо, в творах Ганни Яблонської якийсь твір, якусь драматургію, п'єсу тобі сподобається, я знаю, що ти ставиш вистави, в тебе вже є декілька, тобі пропоную, якщо припаде до душі, не відкидай, без обов'язково постав. Знайди час прочитати і поставити. Я з радістю. Друзі, на цьому наш ефір завершується. Дякую, що ви були з нами. Читайте, проведіть гарно ваші вихідні. Ми чекаємо вас кожен день о 7 годині до 9 і кожну суботу і неділю о 8 годині. На все добре. До побачення.